вітання, сябри та друзі мої з України та Білорусі. От прийшов водитель і просить пропустити. Настільки жорстко ми зі Сталі стіною, що ми реально тут авторитет, і всі зараз розуміють, що ми не пускаємо. Ні таможня, ні поліція. Ребята, ми от тут, от ця команда, не пускаємо фури. І кляки нічого не можуть зробити, нічого не мають проти, тому що договорились, що пропускаємо тільки пусті машини і там інші країни, які йдуть транзитом. І от прийшов білорус і просить, щоб пустили. Які там проблеми з машиною, щоб так далі. Реально умоляє, щоб пустили. І я так розумію, що українці, ну, пустили. Вопросы, как бы вот вы поступили, как, когда у нас, говорит, блин, там, вагонами, блин, мертвых тел и так далее. Такие дела. Но вы знаете, ребят, здесь я посмотрел украинские... Да. Все, сейчас будет ехать. Украинские флаги и польские, ребят. Ни одного белорусского флага. А есть кто из Беларуси тут? Сябры, не? О, одни украинцы и поляки. И я, блядь, один белорус тут за вас. Тащу вас.